Хмельничанин Олександр Турунов послугами державної стоматології, каже, користувався й до карантину. Нині, додає, прийшов на прийом через нестерпний біль. В кабінеті невідкладної допомоги, бо маю біль, зробили рентген, рентген-кабінет працює. А так, за літо, то по місту, не знаю, кого знав стоматологів, майже всі не працюють. З записі ніяких проблем немає, прийшов. Навіть я, хоча я тут багато років вже лікуюсь, картку мою чи втратили, чи не було, виписав по нову картку, видали талончик, будь ласка, в порядку черзі проходимо, лікуємось. Під час карантину пацієнти можуть записатися на прийом до стоматології телефоном чи безпосередньо у реєстратурі. Зараз у поліклініці можна, як і раніше, отримати невідкладну допомогу одразу, каже медичний директор Хмельницького міського комунального підприємства «Медичний стоматологічний центр» Наталя Іванців. Людей достатньо, і ви самі можете бачити, постійно звертаються. Проблема, як кажуть, вона така є. Ми задоволені тим, що можемо допомогти, що можемо надати стоматологічну допомогу, так, оскільки знаємо, що багато приватних кабінетів не працюють. Ну, в середньому десь, напевно, приймаємо від 50 чоловік за день. Буває і більше, буває 60. Потреба є, і вона себе оправдовує. Особливо такий час карантину, коли люди звертаються з гострою болю, це і немає більше куди звернутися. На час карантину заклад працює у дві зміни. Не працюють лікувальні та ортопедичні відділення, а лише ургентна допомога, каже виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Медичний стоматологічний центр» Михайло Заєць. Ми надаємо тільки ургентну, тобто невідкладну допомогу. Простіше сказати, це гостра біль, щоб було зрозуміло. Планова допомога стоматологічна на час карантину не надається. Графік роботи на час карантину закладу, ми працюємо з 8, у нас дві зміни, з 8 до 13, з 13 до 18. В вихідні і святкові дні ми працюємо з 9 до 16.00. Надається як терапевтична, так і хірургічна допомога. Директор Хмельницької обласної стоматологічної поліклініки Микола Романів каже, у них від початку карантину пацієнтів стало менше. Більше людей, які добираються, у нас є багато, що і з сіл добираються, і з міст. Поліклініка працює, є три кабінети відкриті, це терапевтичне відділення, один кабінет відкритий, відкритий кабінет в хірургічному відділенні, відкритий кабінет ортопедичного відділення, якщо потрібно знімати короночки. Також у нас працює рентген-кабінет, який приймає людей при потребі. Поліклініка працює з 9 до 15.46 хвилин. Кожний день працює, суботу-неділю також, і рентген також є кожен день, крім неділі. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.